вчителів, професорів, викладачів та своїх товаришів по навчанню урочисто обіцяю. Присвятити все своє життя благородній справі боротьби за здоров'я людини. Самовіддано працювати над оволодінням медичною наукою та практикою. Прагнути стати гідним продовжувачем справи своїх вчителів та вихователів. Свято зберігати кращі традиції університету і всебічно сприяти його доброму імені. Невпинно підвищувати загальний світогляд, бути прикладом у виконанні громадського обов'язку. У своєму житті та діяльності стверджувати загальнолюдські цінності, гуманізм, милосердя, доброту. Поважати своїх вчителів та товаришів, цінувати і зміцнювати студентську дружбу. Не миритись з недоліками, виховувати в собі принциповість, точність, прямоту і відповідальність. Отримавши високе звання лікаря, працювати там, куди скерує батьківщина. Вважати для себе честю працювати на найважчій ділянці. Бути готовим у будь-яку хвилину, при будь-яких умовах, прийти на допомогу людині, що потребує медичної допомоги. Якщо я порушу дану мною урочисту обіцянку, то тим самим я втрачу моральне право носити почесне звання студента медичного університету.